Понад 5 тисяч учнів зареєструвалося цьогоріч на пробне ЗНО на Закарпатті. Таке тестування дає можливість заздалегідь ознайомитися з процедурою проведення, дізнатися про нюанси, звикнути до часових рамок, отримати свій результат. Найбільше, звичайно, українська мова. Понад 2200 учнів на українську мову і трошки менше, майже 1200 на математику. Дуже мала кількість фізики, дуже мала кількість географії. Ну, наприклад, з фізики всього лише 17 учнів, це нас трошечки тривожить. Географія – 55, з хімії – 59. Тобто тут є трохи замало на пробному тестуванні. Але ми думаємо, що вже у тестуванні, яке буде відбуватися в травні, то вони буде, ця кількість буде набагато більше учнів. Ну, мабуть, це і така є ще причина, що який профіль в майбутньому обирають самі учні для того, щоб реалізувати себе в тій чи іншій професії. Діти мали змогу зареєструватися на тестування з двох предметів. Крім того, вона могла закупити ще собі тести з усіх зошитів, такі з усіх предметів, це вже за вибором. І ознайомитися з цим. І це дуже хороша практика, тому що вона буде володіти цими тестовими завданнями, зможе пройти такі бар'єри психологічні і десь зняти таку невизначеність, що це таке ЗНО. Тому що інформації дуже багато є, і ця інформація не завжди є такою правильною для сприйняття учнями. На пробному тестуванні учень має змогу не тільки перевірити свої знання, а й підготуватися морально. Навіть саме те, що я вже пройшов оцей механізм, вона знімає дуже багато таких механізмів і дає більше такої мотивації до самоутвердженості і до впевненості. От така асертивність у дитини проявляється, що я вже це був, і це вже позаду, і в неї вже установка йде на те, як краще виконати ці тести, ці завдання. І тому це дуже добра практика. Я вважаю, що в цьому році більшість учнів і батьки все-таки інвестували ці гроші і дали можливість учням, своїм дітям зробити і пройти це пробне ЗНО. Результати тестування будуть опубліковані на інформаційних сторінках учасників до 30 червня.